ця лікарня знаходиться на кордоні з Донецькою областю. Всі поранені, всі переселенці на початку цих дій, всі йшли через наше місто, ми першими їм оказували допомогу. Ну і на даний момент у нас в місті багато переселенців, які ми обслуговуємо. Обслуговуємо, крім міста, ми ще Ізюмський район. Приїжджають до нас з Боровського району і з Барвінківського району. Капітальних ремонтів тут не проводилось, ну, були якісь поточні ремонти, там підмазали, підкрасили. Завдяки ініціативі голови Харківської державної адміністрації Юлії Світличної в цьому році був розроблений проєкт, виділені гроші з Державного фонду регіонального розвитку на капітальний ремонт центральної міської лікарні. З міського бюджету було софінансування 10%. Завдяки цьому почався цей капітальний ремонт. На даний момент замінені всі вікна на металопластикові. Зроблено 60% утеплення приміщення. 50% приміщення вже пофарбовано, ви ось бачите. Проведені роботи по даху. Зараз поварені вже всі конструкції. Тут буде дах тепер шатровий, вже поварені стропильні конструкції, в кінці неділі вже почнеться установка цих конструкцій, криша буде з металочерепиці. Всередині приміщення вирішено зробити на ті гроші, які виділені, два поверхи, це четвертий і другий. На четвертому поверсі вже одне крило майже закінчено, залишилась тільки підлога і потолок. В другій частині ведуться роботи по облицовці стін, сантехніка, ну і все повече. Буде капітальний ремонт ліфтів, на даний момент вже завезене все обладнання, двигуни, все зараз монтується і через 2-3 неділі ремонт ліфтів закінчиться. Очень ужасное было покрытие на полах. Стены были покрашены обычной красочкой, ну, по типовому стандарту, как раньше было во всех больницах. Потолки были на четвертом этаже затекшие в силу того, что крыша постоянно протекала. Каждый год ее ремонтировали, и было принято решение сделать двухскатную крышу. На сегодняшний день, ну вы сами можете видеть, все зашито гипсокартоном, начинается покраска уже стен. Даже после замены окон старых на новые пластиковые окна и утепления фасада, те части, которые утеплены, даже без включенных батарей, в палатах уже было тепло. Отопление заменено полностью, начиная от подвала и до четвертого этажа. Также само меняется система водоснабжения. Канализация полностью меняется, облицовываются все манипуляционные, туалеты, ванные. Ремонт на сегодняшний день идет в ускоренном темпе.